ініціатором цього заходу, пану Сергію, за те, що він і підняв таку тему. Чому? Тому що саме завдяки таким от заходам, таким зустрічам, громадськість може піднімати ті важливі питання, на які сьогодні існує попит. Проблеми, питання. І держава, представники державних органів влади, як представники соціально відповідального органу, повинні цей попит забезпечити. І от сьогодні є великий попит у суспільства, у громадськості на створення таких от програм, державних, в першу чергу, програм, програм на рівні міста, що стосується реабілітації соціальної, психологічної, медичної реабілітації, фізичної реабілітації ветеранів, ветеранок, військових, які повертаються з війни. От я пропоную спочатку, щоб ми далі заходили в дискусію, спочатку почати з басейну, з практичної частини, так би мовити, а потім вже повернемо сюди і перейдемо до